Це мій закон і нашої команди. Ми дуже довго добивали, щоб його прийняли. Два роки тому ми добились прийняття мораторію, щоб не вивозити необроблений ліс, а щоб створювати робочі місця в Україні, щоб відновити меблеву промисловість, деревообробну промисловість. На Львівщині є таке містечко Буськ. Колись воно було центром меблевої промисловості України. Більше 30 підприємств меблевих було. Сьогодні майже нічого немає. От я хочу, щоб там знову було 30 підприємств, і щоб люди не по Польщах їздили, а на Львівщині і в Україні працювали і заробляли. І тому ми добилися мораторію, але контрабанда йде, тому що влада кришує. І оце вето президента – це шикарний подарунок контрабандистам він зробив. Тому що він показав, везіть далі, відбудетеся або легким переляком, або штрафом 300 гривень, замість того, щоб 5 років від 5 до 12. Тому що коли повторно ловлять в складі організованої злочинної групи – 12 років тюрми. А Порошенко хоче, щоб далі везли контрабанду. Я думаю, що після вчорашнього вето президента на мій закон ні в кого не залишило сумнівів, чому мільйони кубометрів лісу везуть контрабандою, і цього ніхто не бачить. Тому що влада кришує цю контрабанду. Тому що вивозять наш ліс у Польщу, при тому ж обсязі лісу Україна на 2 мільярди доларів щороку продає матеріалів із деревини, а Польща продає 20 мільярдів. Що вона продає? Наш ліс. Наш ліс везуть у Польщу, в Угорщину, у Чехію там переробляють, потім в Німеччині, Франції продають меблі. Або до нас завозять ці меблі. А я хочу, щоб у нас ці меблі робили. І щоб ми не за 3 копійки ліс продавали, а продавали готову продукцію, щоб українці працювали, заробляли, і щоб ішли податки до бюджету, і щоб ми не побиралися. Я зроблю все, щоб ми подолали вето на цей закон. Коли президент заветував закон, мотивуючи тим, що, мовляв, ми там, значить, дві норми закон. Перше – це кримінальна відповідальність за контрабанду, і друге – заборонити на 8 років експорт дров, тому що під виглядом дров везуть якраз необроблений круляк. Так. Президент заветував мій закон і нашої команди на тій підставі, щоб вилучити звідти норму про заборону експорту дров. Тобто, фактично, він хоче, щоб і далі йшла контрабанда. До речі, я дякую прем'єру Гройсману, він і податкова служба зараз нарешті почули наші звернення і обіцяють, що кожний вагон будуть перевіряти дров. Я сподіваюся, що після цього цієї контрабанди стане менше. Головне, щоб вони не перегоріли в цій боротьбі за контрабанду, а реально припинили ці потоки, тому що це вкрадені робочі місця українців. Президент Порошенко, ветуючи закон, забирає в українців право гуляти, дихати свіжим повітрям своїм лісом. Президент Порошенко, ветуючи цей закон, забирає в українців право працювати в рідній країні. Натомість, ветуючи цей закон, він дає можливість нашим конкурентам отримувати задарма нашу сировину і робити бідною Україну. Я не дам їм займатися контрабандою, тому що контрабанда лісу – це вкрадені зарплати, вкрадені пенсії. Он 25 тисяч людей, 80% не отримали вчасно пенсію. Чому? Тому що везуть контрабанду, тому що мільярди, Гройсман нам сказав, мінімум 8-10 мільярдів гривень щороку контрабанда лісу. А я думаю, в 5 разів більше. Так от, якби менше було цієї контрабанди, в людей були більше пенсії і зарплати. І більше було б роботи. І тому, коли Порошенко, я почув вчора новину, що він заветував мій закон, ви знаєте, в мене так кольнуло серце. Але, ви знаєте, коли в мене болить серце, у когось буде боліти задниця. Я це обіцяю. От ті, хто забирає в українців роботу і можливість достойно жити, от я їм точно надеру задницю.